З 27-річним захисником України Олександром Диковським попрощалися у Кошугумі Запорізької області. Чоловік став на захист країни у 2019-му. Був артилеристом. Спочатку у складі 55-ї окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ», згодом у 53-й окремій механізованій. 13 лютого на Авдіївському напрямку Олександр отримав уламкове поранення, несумісне з життям, розповідає його дружина Анна Диковська. Він був на полігоні, він був в наряді. Він мені подзвонив і сказав, що війна, і я приїду, заберу бронежилет і каску. Я на воротах стояла, я не хотіла його пускати, але він сказав, все буде добре, кохана, все буде добре. Олександра Диковського поховали на Кошугумському кладовищі. Попрощатися з бійцем прийшли члени родини та друзі. Дуже тяжко, ми багато років общались, і как бы дуже тяжело було перенести, що все, нету його більше. Пам'ятаю його дуже гарною людиною, доброю. Він ніколи, якщо потрібна допомога, він ніколи не відказувався. Товаришем був дуже хорошим. Він дуже любив Україну, більше всього він любив свою родину. І все, що він робив з такою любов'ю, з такою віддачею від себе, що я не думаю, що хтось з його друзів колись би якось погано від нього відізвався. Для мене це була найкраща людина, це кохання мого життя, і я ніколи не зможу його не забути, не розлюбити. Заряджай! Гуй!